Сусіди будинку на Торговій 20, де 18 травня стався обвал, переймаються через стан власних осель. Місцеві кажуть, що як тільки почалися будівельні роботи поблизу, у домі постійно відчуваються поштовхи. Після обвалення постраждалий будинок дав нові тріщини, тож люди бояться, що він може впасти на їхні квартири. Стінка між нашими домами одна. Тобто несуча стіна одна на два дома. І якщо той дом рухне, то воно потягне все слідом наш дом. Із-за того, що почали зносити здання, то сильно дало осадку, плохо закриваються окна і тяжело закриваються двері. Тепер мешканці сусіднього будинку готують звернення в усі можливі інстанції, аби убезпечити свої оселі від можливого обвалу. Мы написали письмо и будем писать в несколько организаций, в департамент, в ГАСК, в прокуратуру, хотим написать Труханову, чтобы они приняли меры. К нам во двор никто не приходил, мы не понимаем вообще ситуацию и состояние дома, и что будет. Нам очень жалко тех людей, с которыми произошла трагедия, но мы не понимаем, что с нами будет. Нагадаємо, обвал на Торговій 20 стався ввечері 18 травня. Обвалилася зовнішня стіна з боку будівельного майданчика. Постраждали три квартири. На щастя, минулося без жертв. Усіх мешканців будинку відселили. ДСНС продовжує розбирати завали.